Офіційно зареєстровані для участі в місцевих виборах і пройшли жеребкування 14 партій. Найменше кандидатів висуває партія «Зелених України» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – по 36 кандидатів. Найбільше – «Європейська солідарність», «Пропозиція за майбутнє миколаївці» та «Перемога Пальчевського» – по 54 кандидати. Що стосується кандидатів на посаду міських голів, найбільше зареєстровано у Первомайську 12 людей. 9 йдуть від політичних партій, 3 – самовисуванці. З них 9 чоловіків та 3 жінки. Діючий міський голова Людмила Дромашко балотується від партії «Наш край». У Южноукраїнську зареєстровано 10 кандидатів, 8 від політичних партій, 2 – самовисуванці. З них 9 чоловіків та 1 жінка. Діючий міський голова Віктор Параконий – самовисуванець. В Новій Одесі 9 кандидатів на посаду міського голови, 6 від політичних партій, 3 – самовисуванці. З них 8 чоловіків та 1 жінка. Чинний мер Олександр Поляков йде від партії «Пропозиція». У Миколаєві 6 кандидатів, 5 чоловіків та 1 жінка. Всі йдуть від політичних партій. Діючий міський голова Олександр Сінкевич балотується від політичної партії «Пропозиція». До Миколаївської обласної ради є всі шанси пройти, як і до міської. Політичні партії «Слуга народу», ОПЗЖ, «Пропозиція», «Наш край», ЄС на межі проходження, у «Батьківщини» теж значно таки є певний шанс, але досить малі шанси. Говорити про те, що конструктивна буде Миколаївська обласна рада, вона буде конструктивніша, ніж попередня, не приходиться, тому що, ну, знову таки, різноманітні політичні сили. Попереду, я впевнена, у нас другий тур в Миколаївську міську раду, і це, на посаду мера міста Миколаєва буде, я сподіваюся, другий тур, і це буде такий накал шалений, двохтижневий, що теж вплине на перебіг, розстановку політичних сил. За словами Наталі Ніколаєнко, вибори 2020 року відрізняються від виборів 2015 року. Відрізняється величезними витратами коштів політичних всіх кандидатів саме в Фейсбуці, в інтернет-виданнях, великою кількістю проплаченої інформації джинсою, значним таким, знаєте, накалом політичної боротьби із нотками ностальжі, я би так сказала. Поясню чого. В чому заключається ностальгія? Якщо 15-й рік йшов на фоні війни і протистояння проросійського електорату і демократичного націонал-патріотичного електорату, і, звісно, ідеологічного підґрунтя між цим, то на сьогодні це базування іде виборчої боротьби на фоні критики діючої влади, діючого мера, пропонування себе в якості таких бетменів, спасителів міста Миколаєва, що 26-го ми просипаємося і нова влада, будки прибрала, сміття прибрала, нова каналізація, новий водогін, все чудово. Виборча кампанія була масштабна та інтенсивна. Так охарактеризовують активність партій та кандидатів фахівці громадської мережі «Опора». Наш аналіз показує, що можна відокремити 5 політичних партій, суб'єктів виборчого процесу, які найбільш активно проводили свою агітаційну кампанію. Це у нас «Пропозиція», «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя», «Миколаївці» та «Наш край». Врешті вся агітаційна активність, її масштабність і кількість кандидатів, вона прогнозовано супроводжувалась порушеннями. Якщо взяти, наприклад, як учасник передвиборчих перегонів 2015 року, ми можемо проаналізувати і заявити, що порушень було менше порівняно з 2015 роком, але вони були. Нагадаємо, місцеві вибори відбудуться 25 жовтня. Ніна Булах, Сергій Коропятник, новини на Суспільному, Миколаїв.